Традиційно зустрічаємось у цей час у програмі «Жіночий клуб». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Сьогодні будемо говорити із багатодітними мамами, жінками, які виховують 5 дітей. Це Валентина Шолотюк та Олена Панасюк. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Дякую. Перше, що хочу запитати вас, і в принципі, аби ви розповіли трішечки більше про себе, можливо, пані Олено, розпочнемо із вас. Ну, про себе. Мені 41 рік, нещодавно виповнилось. Завжди запитують, коли я почала народжувати, бо, ну, мабуть, не буде секретом, що виглядаю я непогано, як на маму 5 дітей. І завжди запитують, чи не в 16. Ні, не в 16, в 23 майже рочки в мене появилася моя перша дочечка Євочка. От, а потім вже майже через 5 років, так, вже з моїм теперішнім чоловіком, одна за другим, у нас з'явилися дітки Макар, Еліна, Меланія і Платончик, самий менший. Платончик – це взагалі в мене, в нас такий подарунок був мені на 35 років, я зустрічала свій день народження в роддомі. Так, він мені день народження народився, то я казала, ну ще так, день народження я не зустрічала. Ну, якось... Тобто найменшому синові 6 років. 6 років, вашому, так, правильно? Так, правильно. Чим ви займаєтеся? Ой, як вам сказати, взагалі я не переставала, будучи в декреті, завжди чимось займатися. Тобто офіційно на роботу я пробувала, ну так, в перервах деяких між вагітностями влаштовуватись, але насправді це дуже-дуже важко. Стали хворіти просто діти. От немає мами цілий день, і дійсно на рівному місці ніби ти все робиш правильно, ніби ти і годуєш, і все свіже, і все от просто ні з того, ні з цього. І ну, змушена була це покинути. Ну, є деякі такі мої хобі. Мені дуже подобається продавати. Я допомагаю людям це робити. Нещодавно навіть в мене такий був досвід влітку. Позвонила моя подруга і однокласниця. Треба було ілюструвати книжку. А я закінчила художню школу і з відзнакою. І ось... Так вийшло, що ніхто в Луцьку не справився з цією задачею. Тобто все, що їй пропонували, їй не подобалося. Я намалювала такі малюнки, які їй сподобались. Ось навіть такий був досвід. Тобто, як вам сказати, як каже мій чоловік, ти в мене універсальний солдат. От тобі ставиш задачу, і я не запитую, як це зробити, куди мені йти, кого мене спитати. Треба проілюструвати треба, книжку. Треба, так. Да. Китайський, коли здавати. То є це про мене. Я не боюся ніякої роботи. У нас є ну, в чоловіка мама в селі, тобто це і туди їздимо, допомагаємо. І вдома справляюсь. Ну, є в мене зараз одна така ідея, як то кажуть, треба займатися тим, що в тебе найкраще виходить і що ти найбільше любиш. Насправді, я дійсно дуже люблю дітей. І маленьких дітей, і різних. І ну, є така ідея, я зараз шукаю шляхи. Я би дуже хотіла організувати свій садочок. Супер. Невеличкий. Тому що я відмовилася вже давно, ще до карантину, до цієї ситуації з пандемією, я відмовилася від державного садочка, малий в нас менший постійно ну, вдома, тому що діти хворіють дуже сильно. І ситуація, коли ти приводиш на 2-3 дня дитину в садок і забираєш її хворою, і потім всі хворіють, відповідно, також діти в тебе в сім'ї, а ти замикаєш ще, це дуже важко, це фінансово дуже важко. Дуже є в мене така мрія створити щось таке максимально схоже на сімейний тип. Зараз збираю інформацію, як це правильно організувати. От багато в мене ентузіазму до цього. Ось пані так. Валентина працює вихователькою в дитячому садочку, то можемо, от, знаєте, думаю, сьогодні скооперуватися і про все домовитися. Домовимося. Просто так нас життя точно не звело в цій студії. Пані Валентина, розкажіть більше про себе. Нічого цікавого, середньостатистична мама, жінка, мама 5 дітей чудових, 4 хлопчики і дівчинка. У мене, як в тих зайчиків, знаєте, дуже довго чекали дівчинку. Хожу на роботу, виховую діток, роблю всю ту роботу, яку має робити жінка, з дітками уроки.
Як встигаєте ходити на роботу? Я розумію, кожен день у будні, правильно? Так. Крім цього, все-таки 5 дітей. Як у вас це виходить? Ну, це, напевно, як і в кожної жінки, це твоє завдання. Це не є чимось таким аж подвигом, ні. Це, звичайно, кожного дня кожна жінка йде на роботу, виконує і вдома роботу, і ми все встигаємо. Ці жінки, які мають багато дітей, правда, Олена? 100%. Ми встигаємо все. У нас вдома все зроблено, ми ходимо на роботу, у нас задоволені чоловіки, я більш як впевнена. Ми універсальні солдати, як сказала Олена. Тобто, любимо, я, наприклад, люблю свою роботу. Я так само думаю, що ця робота мене знайшла сама, я її не шукала. Я працюю в нас в садочку в селі Липини. Прекрасний садочок, прекрасний колектив. І люблю дітей. Напевно, не просто так я там. Чому саме 5 дітей? Тобто ви 4 хлопчики мусили дочекатись 5-ї дівчинки? Чи це ще тільки початок? Ні, ну як будь-яка мама, в якої родилися самі хлопці, яких я люблю, дуже люблю. Але хотілося донечку. У мене, я також з багатодітної сім'ї, в нас в сім'ї було 2 брата і 4 сестри. І ми, ну просто, сестри це так, і для мами це дуже важливо, донька. І я так само хотіла свою донечку, яку я дочекалася, дуже рада. І... До речі, ви теж розповідали перед ефіром, що і ваші батьки теж були багатодітними в сім'ї, правильно? Це... З багатодітних сімей була ваша мама. Так, сім'ї. Моя мама була з багатодітної сім'ї, 5 діток було всього, і вона була 5-та дитина. І дійсно, я кажу не раз, слава Богу, що моїй бабусі вистачило сміливості в післявоєнний час так. 43 роки народити мою маму. Угу. І насправді це дуже круто. Ми взагалі самі з Черкащини, в мене просто батько був військовослужбовець, тому ми так сюди потрапили, в Луцьк. Тут була така воєнна частина досить велика в ті часи. А я в Умані народилася. От так, вони раз теж чоловік каже, що з тебе там єврейське таке є. Ну, то таке. Так, це я рахую, що дійсно це дуже круто, коли багато дітей. У мене є знайомі, в яких які одні в сім'ї. І ви знаєте, добре, коли все добре, але дуже багато я знаю таких історій, коли одна дитина в сім'ї і не все добре, навіть і зовсім не добре. І буває, що діти, будучи вже дорослішими, і спиваються, і ну, такі нехороші, негативні речі відбуваються чомусь. І, звичайно, для батьків це дуже страшно, коли ти вложиш в душу, це все, коли одна дитина, ти ж для неї все робиш, абсолютно. Ти просто це, ну, як сир в маслі катається, але чомусь так відбувається. Потім не дуже добре. Ще до свого питання повернуся. Я чому так запитала одразу? Бо часто складається враження в людей, що якщо десь ти був на багатодітній сім'ї народженої, то ти вже хочеш одну дитину, максимум 2, і вже не хочеш так, як було. Чому от є таке враження, чому так складається і чому так дуже багато людей думає? Не знаю. Багатодітна сім'я – це... ми вчимося пристосовуватися один до одного. Тому що коли ти один, тобі все. А коли вас багато, ми вчимося тої самої доброти один від одного. Поділитися елементарно. Лежить одна цукерка, а вас двоє. Ви ту цукерку навпіл. Розумієте? Так само у мене в дитинстві було. Ми ділилися, ми не мали того, що зараз діти мають. Але про те, якщо у мене в сестри є цукерка, вона її сама не з'їсть. Вона поділиться зі мною. Так само мої діти. Вони вміють ділитися. Дуже з таких дітей рідко виростають егоїсти. 100%. Правда? Я вам скажу, що в нас от так само... Так думають, але я вам скажу чому. Дуже часто я чула фразу в свою сторону, що «О, добре, старша дочка, ага, ну значить помагає, все робить». Я кажу, ви знаєте, я не няньку винароджувала для дітей.
Я народила дочку, і вона в мене так, звичайно, допомагає, дуже допомагає, багато в чому. Але крім того, вона ще в мене вчиться в двох інститутах, і їй насправді це також дуже важко. І ще має свої певні якісь інтереси в житті. І дівчині 18 років, в неї так само може бути якесь вже її особисте життя. І тому я ніколи. Я запитаю завжди, Єв, ти можеш, маєш час, як там виходить тобі? І тільки після цього такого нема, ні приказного тону, ні такого, що, знаєте, як то кажуть, нас не питали. Це дуже погано. У таких людей, яких нічого не питають, і виростають такі люди, яким нічого не потрібно, в яких немає ніколи права вибору, в яких немає бажань, в яких немає мрій, тому що їх не питали. Я так дітей своїх не вирощую. Я зовсім інакше в нас ставлення. Дуже багато цікавлюся лекціями відомих психологів зараз, літературою. Дочка в мене навчається на психологіню, і мені це дуже близько і цікаво. І я дуже хочу максимально вкласти, знаєте, діти – це гості в нашому житті. Вони приходять, і те, що як той сосуд, як ми його наповнюємо, от добром, так, любов'ю, от таким позитивом, і так вони підуть від нас. І це наша забезпечена старість. Це ті діти, які потім прийдуть вдячними, які потім будуть розуміти тебе, і не хотіти нічого, а навпаки хотіти щось дати. Я думаю, що так воно і повинно бути. Мабуть, так побачимо, зустрінемось. Тому що кажуть, що поведінка дітей – це віддзеркалена поведінка, звичайно, їхніх батьків до них. І найважливіший урок, як то кажуть, який потрібно дати дітям – це просто поводитися гарно, так, щоб вони потім банально наслідували твій приклад. Повернусь до того, з чого ви починали, про те, що коли говорять про багатодітні сім'ї, то дуже часто йдеться про те, що, от так, як ви сказали, тобто десь там старші бавлять молодших, і, можливо, через те виникаєте попередні, про яке ми говорили, що вже не хочу, щоб було в мене багато дітей, в першу чергу через те, щоб не було цього, коли один одного нянчать. Як тоді правильно розподілити обов'язки? Так само вони мусять бути, якщо я розумію, що 5 дітей, аби ніхто не почувався обділеним, або навпаки, коли там має дуже багато якоїсь певної роботи. Ні, я б не сказала, що діти були чимось обділені. Ну, звичайно, просила інколи, дуже часто хлопці мої, бо ж це 4 хлопці, один за одним, 2 роки різниці між кожним із них, допомагали, а потім помаленьку, от, наприклад, у мене старші 2 сини вже можуть сміливо приготувати їсти. Чи це борщ, чи це картопля. Ну, будь-що. Майбутні зняті чоловіки. Так, звичайно, дівчата ростуть, майбутні чоловіки. Тому ніколи не жаліли з дітами. Мам, я не буду. Чи мам, ти мене часто заставляєш, що такого не було. Тому що я довгий час, 12 років, сиділа в декреті. А потім плавненько мама пішла в люди плавненько. Ну, і так, помаленьку. Скільки вашому синові найстаршому? 17. А доньці? 9. Угу. Тобто, бачите, не така велика різниця. Ні. Бо тут і 18, і 6, а тут все-таки менше. Ні. Як самим дітям налагодити між собою правильно стосунки? Бо, знаєте, там буває, що двоє дітей, і вони там добряче борються між собою і сперечаються через усе. А тут цілих 5. Як з ними дати раду, щоб от вони між собою добре поводили? Чесно, буває по-різному. Ну, взагалі. Можуть забути, що там посваритися, ну вони ж між собою як братики. Якщо вже я йду там, ну, ти не прав, я вже бачу, той за того переживає, що я сварю того, хто ніби винен, вже той захищає. Тобто діти між собою швидше знайдуть спільну мову, помирилися, спокій. Мама більш так може часом... Частіше виступають в коаліцію проти батьків. Так, буває по-різному. Буває по-різному. Вони ростуть, дорослішають, тому діти розумні, сучасні діти, ну, вони розумні, що тут і казати. Як у вас в спілкуванні між собою, коли така більша різниця? Ви знаєте, я також, коли народжувалися дітки, я також думала, що
4 роки – це велика різниця. Насправді, з кожним роком воно дуже-дуже це все якось нівелюється і не відчувається. От в мене з моїм братом, в мене є брат молодший, в нас 2, і там з хвостиком різниця років. Я вам скажу, це моя найліпша подруга, це найближче після мами людина. І будь-які питання ще з юності, я його прикривала, і він мене прикривав, і ми от дуже гарно спілкувалися, і зараз спілкуємося так само прекрасно. На рахунок своїх діток, правильно Валентина каже, що ідеально все не буває, звичайно, не буває. Я вам скажу, за що вони борються? За мамину увагу найбільше вони борються, насправді. І все нормально, нічого поганого в цьому немає. І тут дійсно от нам найбільше нам важче, тому що нас має вистачити на всіх. На чоловіка, на кота з собакою, на всіх дітей, мамі подзвонити, все зробити. Тут все йде від жінки. Я десь чула таку фразу, що 4 вугли тримає жінка, 3 вугли тримає, жінка, а 4-й чоловік. Так і є. Все від жінки йде. Мама щаслива, всі щасливі. Мамі добре, всім добре. Тут треба дуже багато факторів і в собі також переосмислити. Якщо цікаво, я вам скажу, що є такі, це я не відкрию якусь таємницю, бувають в сімейному житті, особливо коли ти живеш вже давно, є такі роки 7 років, 13 років, 10 років, такі роки, коли досить часто якісь є певні моменти між чоловіком і жінкою, що може десь і посваряться. В мене дуже багато розвелося знайомих після карантину. Не витримали. Люди сіли в одній квартирі і, о Боже, з ким я живу? Розумієте, коли люди ходили на роботи, десь ходили з своїми знайомими, друзями, спілкувалися, подругами, вони сходилися разом і вроді все класно, а коли їх посадили, вони просто очі відкрилися, о Боже, хто така, а він хто, а він як? Є навпаки інший анекдот, коли там вимкнули світло, не дивилися телевізор, поговорив з жінкою, виявляється, непогана жіночка моя дружина. 100%, то добре, коли так закінчується. В мене так закінчилось, нас перед карантином з чоловіком були певні такі моменти, що дійсно, я думала, що все. А от цей карантин, оці такі речі, ситуація непроста, грошей не вистачало, катастрофічно не вистачало. І коли людина приходить і приносить там, дуже мало, не буду казати скільки, дуже мало. Я рахую 200 гривень для сім'ї з 7 людей, це дуже мало. Але я находила собі сили і казала, добре, що так, це не нуль. Добре, все, купимо ковбаски, купимо молочка, зробимо бутики, я кажу, все добре, все якось воно налагодиться. Головне, дійсно, щоб всі здорові. І тут, напевно, я би не сказала, що треба, звертаючись до вашого запитання, як навчити комунікувати дітей, все йде з сім'ї. Якщо в мами і з татом є ця комунікація, є ця взаємопідтримка, і діти це бачать, це дуже є добре, і так і вони це несвідомо повторюють. Не даремно є ж така річ, що от кажуть, дівчинка вийде заміж за такого, як її батько. І дійсно, як би вона не хотіла, як би вона собі не малювала якогось принца, є речі, є таке, що дійсно от настільки хочуть, настільки мріють і настільки йдуть до своєї цілі, що вона знайде такого чоловіка, якого саме вона хоче. Але насправді в 80% дійсно дівчатка вибирають стереотип той, який є тато. Про відносини з чоловіком, коли у вас 5 дітей. Як вибудувати правильно ту взаємодію, як приділяти зрештою час і чоловікові, щоб він не казав, ти про мене вже геть забула, я тобі вже не треба. І як зробити так, аби чоловік не став 6 дитиною, як теж часто буває, якщо багато дітей. Що скажете про це, пані Валентино? У мене чоловік не став 6 дитиною. Живемо ми добре. Не знаю, це роки, як то кажуть, люди живуть, притираються одне до одного.
вже ніби 20 років, так? Цього року буде 20 років, як ми живемо разом. І все, якби, все більше і більше ту людину взнаєш. Бувають різні ситуації, але любов є до людини, яка давним-давно зародилася. Терпіння, у нас жінок терпіння дуже велике. І перш за все вчишся пробачати, вчишся згладжувати певні такі, знаєте, гострі вугли, щоб їх не було. Тому що діти це все бачать. І не хочеться, щоб діти бачили, чи чули ті крики, чи щось таке, щоб їх відвертало від сімейного життя. Взагалі, ну, не знаю, я виросла в селі, і було різне. І завжди от мама була тим, хто це все згладжував. Не тато, а мама. І, напевно, я від мами перейняла це терпіння, навіть довго терпіння, бо воно буває, що ми загорілись, і ми можемо вибухнути, але ж завжди, ж знаєте, жіноча якась така мудрість, а вона приходить з руками. Коли я себе згадую 20 років і зараз, багато б чого вже зробив би. Не так. Ой, не так, правда. Часом ті емоції, може, не так би. Ну, але воно все з часом приходить, з досвідом. Я думала, що ви, коли говорили про ті кризи в стосунках і от питання про дітей, що буде йтися про те, що діти дуже часто згладжують це все, адже ти розумієш, що варто помиритися в першу чергу тому, що в тебе є діти, а потім вже думаєш, от непоганий чоловік мій. Не тільки через те, а ще й тому, що я його люблю. Діти, як оцей вирішальний фактор в стосунках, яке він має значення? Дуже важливо. Величезне значення. Тому що діти мають жити в повноцінних, 100%. Таких повних сім'ях. Чому, як кажуть, щаслива сім'я, щаслива країна і взагалі щасливий світ? Ми повинні тримати наші сім'ї, от ось так, старатися миритися, чоловік із жінкою, мирити дітей. Тому що міцна держава, їй не страшна ніяка війна. Тому що в нас є захисники, які ростуть і бачать оцей тил. Ви знаєте, і дуже багато цих, що зараз є, статистика страшна, розводи, сім'ї руйнуються. Не зійшлися характерами. Як це не зійшлися характерами? Ви роки вивчали, зустрічалися один з одним. Рік пожили, не зійшлися характерами. Ну, бути такого не може. Має хтось бути меншим. Якщо чоловік не йде на поступки, має йти жінка. Я задумалася над цим, але не в такому, в сенсі того, що дуже часто кажуть, що збільшення кількості розлучень йдеться про те, що люди навпаки не бояться висловлювати якісь свої там внутрішні переживання, а от захотіли, розлучилися. І от дуже часто є таких аргументів. Але вони кажуть, не хочуть бути меншими. Ні. Хочете доповнити, так, стосовно цього? Бо я хотіла вас запитати про стосунки з чоловіком. Запитуй. Як от налагодити їх, якщо є 5 дітей? Як от... Мабуть, я... Мене чоловік просив не роз... Думай, що ти там говориш. Попросив мене мій любий чоловік. Я вам скажу так. Я його дуже люблю, насправді. Це, мабуть, 90% успіху. Так, в стосунках. Завжди, коли ти десь сваришся, чи... Ну, я не сварюсь, я мовчу. Це страшніше. Тому що, коли жінка замовкає, і чоловіки не знають, що з цим робити, тому що вони ж не ванги, вони ж не розуміють. Це гірше, ніж кричати і виясняти відносини. От. Це їх заганяє прям дико в кут. Перевірено. Але це роздає поради, правильно? Так, значить, не сваріться, мовчіть, це їх лякає більше. Я могла би дуже багато розповісти, але не знаю, чи варто. Я вам хочу сказати, що справді
Я скажу, мабуть, банальщину зараз, але мене спасли лекції по психології. Я зрозуміла, що з усіма своїми двома вищими освітами і червоними дипломами, і золотими медалями, і оцим синдромом відмінниці, я нічого не розуміюся в сімейному житті, виявляється. Просто народити дітей – це ще не означає, що ви готові до сімейного життя. Тому в нас і розбігаються люди. Тому вони дійсно, як ви кажете, не зійшлись характерами. Коли дитина вже навіть народжується, ми ж як? Ми думаємо, я мама, супермама, я все зможу, я тут все вирішу, ти іди спи. Ні, не треба так робити. Треба максимально. Мужчина любить соціальним коханням. Тобто, що це означає? Чим більше він несе відповідальність, чим більше він піклується, тим більше він любить. Саме тому, наприклад, запросто може, ми одружувалися, в мене вже була дочка. Ось, з моїм чоловіком. І він, це було, до речі, основоположний фактор для мене, він прийняв мою дитину, дуже прийняв мою дитину. Він найбільше мою дитину прийняв, як мене. Він взагалі на мене дивився і казав, о Боже, хто за тобою жити буде? Ну, я така епатажна особа, я любила не дискотеки, я любила за кордон відпочити, я з дитиною дуже багато подорожувала, я нічого не боялась, моя мама завжди боялась, Боже, як це ти полетиш літаком? Я кажу, Боже, сяду і полечу, і класно. От, ну, якось так. А він дуже в мене такий зовсім спокійний. Ми дуже-дуже різні по характеру. Протилежності притягуються, недаремно так кажуть. Так і вийшло. Ось. Але це добре, тому що він мене місцями стишує. Я так само прислухаюся, він старший, в нас 10 років різниці. І мені це дуже імпонує, мені це подобається. Мені іноді, як тату, коли каже, там, ти моя маленька. На рахунок відносин. Є такі прості речі, ви знаєте, спільні вечори. Я полюбила футбол. Я в житті не розуміла, що це такі, бігають оці чуваки за цим м'ячом, не можуть його поділити. Я полюбила футбол, я стала розбиратися в футболі. Навіть я тепер, а коли я знала, які зарплати у футболістів, то це взагалі стало цікаво. І хто з ким зустрічається, і хто від кого народив. У нас є сімейні традиції, дні народження, виїзди на природу, виїзди на відпочинок, всякі шашлики і так далі. Просто вечори. Коли нас всіх закрили, ми дуже-дуже оцінили моменти спільних проводжень вечорів з дітьми. Забути з пляшечкою якогось гарного італійського вина. І мені навіть діти сказали, коли ти, мама, чекаєш тату з роботи, та ти нам так стіл не накриваєш, як ти тата чекаєш з роботи. Ну, вони ж, звичайно, з нами разом потім сідають, і ми разом спілкуємося, і це дуже важливо. Для них, я бачу, що це їм класно, і нам хорошо, і всім добре. Але якщо говорити от про ті вечори і про футбол, я одразу провела паралель з тим, що ви кажете, що потрібно вміти бути меншою чи меншим. І от, можливо, вам воно і не дуже та й подобалося, але ж полюбили, тому що треба бути в тому випадку меншим. Тобто меншим, як сама ідея того поступки іншій людині. Про дітей, чоловіка, і найважливіше – це про себе в першу чергу. І недавно дивилася серіал про те, як жінка, в неї там двоє дітей, вони її набридли, і вона зайшла в комору, постояла хвилин 10, вийшла, знову сміхається, і все добре. Все нормально, життя стало на круги своя. Як знайти гармонію зі собою? Що про це скажете, пані Валентину? Ну, гармонія з собою – це гармонія взагалі із всіма людьми. Часом буває, хочеться комусь сказати якийсь негатив свій, чимось ти незадоволений, але перед тим треба добре подумати. Коли ти живеш у мирі з сусідами, наприклад, це теж дуже важливо. На роботі так само. Кругом гармонія. Часом, знаєте, так хочеться, як сірник, запалитися, але перечекай тих
день-два, може, годину, коли як. І воно зовсім все стає не таким страшним, як насправді є. Тому, напевно, я як про себе, то я більш так терпіння, знаєте, собі. А як ви любите відпочивати? Ви відпочиваєте самі? Отак, щоб вас ніхто не чіпав? У вас є такий дуже час рідко, для відпочинку? Дуже рідко. Такий відпочинок буває там, якщо з подругами посидіти, там поговорити, там розказати. А так переважно з сім'єю все-таки. Десь ми як і їдемо відпочивати, то сім'я, всі разом. Навіть не буває так, що я з чоловіком десь забрались і поїхали, дітей залишили. Ну, поки ще такої практики ми не... А хочеться, ви кажете, поки що ні. Вже знаєте, я вже так проживши трошки, то треба. Треба знаходити час, відпочивати разом. Більш так, бо навіть, ну, весь час думаєш, а як там діти? Ось. Що вони там роблять? Вже навіть десь ти від тих 2-3 години ти не вдома, Боже, може там катастрофа якась сталася, може вже там, не знаю, хату рознесли, як менше ми були. Вже зараз трошки відпускає те мамство, помаленьку, знаєте, помаленьку, ну, вже так думаєш, вже треба з чоловіком починати разом більш так. Бо якщо ти там чоловік вдома, то спокійніше, а якщо ні чоловіка, ні вас нема вдома, то це вже зразу так, ох, що там з ними. Так, навіть буквально місяць назад друзі нас з собою кличуть на 3 дні, їдемо, відпочинемо, діти вже великі, вже побудуть самі, чи когось попроси. Я вже так відразу і згідна, і так, годинка та часу, все. Ні, дзвоню, не їду. Не їду, тому що, ну, переживаєш. Переживаєш тих 3 дні для мами, як вічність, як там ті діти. Ну, поки так, далі не знаю, але потрібно знаходити час. Я в роддомі відпочиваю. Правда? Так. Ми відпочили. По 3 дні, ніхто не трогає, дитина спить. Взагалі, кормять, красота. А насправді, як ви знаходите час для себе? Ну, просто знаходжу і все. Просто чим ви займаєтесь тоді? Що, чим займаюся? Ну, ще не пішла, але дуже хочу піти в спортзал. Ще не виділила часу, тому що треба знайти хоча б 1-2 рази на тиждень, і це досить важко. Ось, але треба. Бо я раніше займалась, навіть будучи вагітною, такими не дуже інтенсивними тренуваннями також займалась. Як ще? Та просто на... Мішала якихось скрабіків, масочок, закрилась в ванні і от відпочиваєш. От такий мамський відпочинок. От тоді тільки відпочиваєш. Ні, ну, у мене дуже такі відносини з старшою дитиною, вже як з подругою. І для мене насправді відпочинок і така трошки компенсація в плані, що певний довгий період часу приділялася увага меншим дітям, тому що це і кормління грудьми, і вночі встаєш, і завжди така якась вгризе совість, що ти от як нібито старшим мало приділяла уваги. І я стараюся зараз з кожним гуляти окремо. Тобто або з одною доцею старшою, або з середньою, або з сином, якось спілкуватися. Для мене це такий от відпочинок, тому що я боюсь упустити ці моменти, в них зараз от підліткові періоди почалися, якісь симпатії, можливо, почалися. Я хочу, щоб діти ділилися. І ми завжди їм кажемо, що не дай Бог, щось сталося, нікуди не йдіть, тільки до мами з татом. Ми порадимо, ми захистимо, ми все зробимо, допоможемо, не дай Бог, щось таке. Ну і з якимись такими своїми моментами дитячими. У мене діти розказують все. Дома вони приходять, вони розказують, що в школі, хто з ким побився, хто побив скло, хто що сказав, хто матюкався, вони все розказують, тільки мене, що так мені смішно, що... Ну, після сьогоднішнього ефіру, можливо, вже не будуть. А, можливо, не будуть. Я жартую, все буде добре.
Я думаю, так. Але про ті нюанси, про те, що попереду, то ми визначилися, що потрібно того, що ми хочемо, обов'язково досягати. Піти в спортзал, поїхати, так. Піти з чоловіком. І от тоді ти справді, якщо ти щось спланував і це зробив, то це вже кайфово, можна так сказати. Так. Ну, це ще в нас, правда, Олено, в планах. Все це ми ще зробимо. В кіно треба ходити разом. Ну, багато є куди можна сходити так, разом. Так, це можна б було б. Але я вам скажу, що дійсно треба все-таки, у нас багатодітних мам, у нас є цей пунктик. Ми завжди думаємо, що якщо ми десь без дітей, ми щось робимо погане. Бо ми маємо бути при дітях, бо їх багато, бо ми переживаємо, що дійсно щось може статися. І, ну, це життя. І тут, як не крути, всякі бувають моменти. Зараз дійсно такий світ важкий, і на дорогах стаються всякі такі неприємні штуки. Ну, ми маємо цей пункт, що нам треба максимально приділяти увагу дітям. Воно то так, але дійсно треба в цьому всьому не загубити себе саму, свої якісь бажання, свої якісь мрії. І так само наші відносини ось з нашими чоловіками, це дуже також важливо. Все одно потім діти виростуть, розійдуться, а ми ж з ними жити. Залишимося, так, правда? Так. Нам бо треба тоді ми на Феррарі сядемо. Тоді відпочинемо разом. Так, ще одне дуже важливе питання, яке не хочу, аби ми пропустили у нашій розмові, повернемось потім до цього, до фінансового. Знову ж таки кажуть, п'ятеро дітей – це, зрозуміло, що це дуже великий фінансовий тягар з усіх сторін, від харчування, починаючи одягу, навчання і тому подібного. Що про це скажете? До чого потрібно бути фінансово готовим тим людям, які от вирішили, що створити все-таки велику сім'ю? Все робиться, все заробляється. Чогось, знаєте, такий стереотип взагалі. Люди думають, велика сім'я, там така велика каструля борщу. О, мінімум 20 літрів. Картоплі стоїть навареної, там ті діти тільки і те роблять, що їдять той борщ. Та неправда. Неправда. Чесно, неправда взагалі. П'ятеро дітей так само, той щось їсть, той не їсть. Вони тепер взагалі діти вибагливі в тій їжі. Приїжджайте в гості, побачите, які там каструльки. Там все не так страшно, як малюють. Дітям вистачає. Чомусь думають, що може їм їсти не вистачає. Чомусь люди, як вони їх кормлять. Все там нормально. Дітки, повірте мені, ще більше мають, як там, де одна дитина. Тому що тато і мама, отак, мотор там вже працює не на одну дитину, а на п'ять. Там і все вистачає, все мають діти, так само, от навіть вчора випадок, сьогодні наша школа вже на дистанційному навчанні, так, в дитини ламається телефон, ти ж в першу чергу що робиш? Все в сторону і їдеш дитині, купуєш новий телефон, тому що вона має вчитися, і ти вже думаєш тоді не про себе, не про якісь свої забаганки. Ми багатодітні, ми все робимо швидше. Як то кажуть, дасть Бог дитину, дасть на дитину, звичайно. І я вам скажу, реально це працює. Іноді гроші з'являються. Так, так, не їх немає. Не звідки так. Просто. От, ну, здається, о Боже. Як вижити, правда? У мене от недавно навіть була ситуація, от, дійсно треба було 400 гривень, от ну нема, от треба. Угу. Оп, продала пароварку. Все, вже є, правда. Вже на картку капнуло. І ти в першу чергу, я правда, так, потурбуєшся? Ну, не знаю, я ніколи не боялася. Ви знаєте, в мене навіть мама боялася. Вона завжди якось, хоча вона ніби з багатодітної родини, але це було село, це зовсім все було по-іншому. Це було своє хазяйство, пташки, там, свинки, козочки. І це зовсім було не так, як так, зараз. Так. Зараз важче, звичайно. Фінансово важко, дуже але важко. Я ж кажу, ми стараємося, багатодітні, да. Ми в першу чергу. Нас нема вихідних. Так, і наші діти не обділені, це і точно. І, напевно, що найважливіше, що дітям не важливо, скільки заробляють їхні батьки,
як мінімум до якогось там певного періоду, скажімо так. Але найважливіше – це увага, ласка, те, що з тобою говорять, так, можуть поспілкуватися і приділити тобі час. Якщо говорити про державну підтримку, знаємо, що 100 тисяч гривень за третю дитину, правильно? Як і це зараз, все відбувається? Скільки зараз отримує? Уже, наскільки я знаю, ні. Я вам скажу за себе, це не секрет, я попала в найкращі програми, так я народила, що я попала в самі класні програми по підтримці держави. Значить, за дочку я нічого за старшу не получала, ще тоді зовсім не було цього всього. От я якраз як народила другу дитину, сина, то тоді давали, наскільки я пам'ятаю, 12 тисяч, потім збільшили це все до 28. Словом, коли я народжувала третю, мені вже виділили 50, але я завжди казала, дайте одним шматком, не треба оце розтягувати, той долар скаче, оці всі такі відбуваються, ну, речі, що нам би їх би зразу, і ми би щось би докупили, чи машину ліпшу, чи ще щось. Цим мамочкам, які зараз народжують, їм дуже важко, тому що це 800 гривень в місяць. Там йде 40 тисяч і все. Неважливо, скільки діток, яка дитина. Ну, що там ще, 1700, якщо троє і більше дітей на кожну дитинку там після до 6 років. От така от ситуація. Але це також це дуже мало, враховуючи сьогоднішні ціни. Про пільги, пов'язані з тим, наприклад, на навчання кажуть, що теж десь можна безкоштовно навчатися, якщо від трьох дітей. Про житло, знову ж таки, йдеться, що можна отримати. Наскільки це реально і чи дійсно от вам конкретно в чомусь ще допомагає держава, окрім там, дитячих, про які я говорю? Я зрозуміла. На даний час ми користуємося пільгами на оплату комунальних послуг. Там буквально виділяються якісь певні кошти, які частину перекривають. Так. Частину перекривають. Частинку перекривають, але це дуже також добре. А так більше ніяких ми пільгами не користуємося. Так само тільки, як були маленькі дітки, то на них певні там кошти, які йшли на діток, а так ні. Чи наскільки їх вистачає? Тих грошей? На три дня. Це дуже мало. Бо дехто, знаєте, так само в народі така думка не раз чує, що народжують заради грошей. Які це гроші? Це на памперси тим, що зараз народжують, їх не вистачає. Ну, ті, що говорять, це не розуміють, але ми розуміємо, багатодітні мамочки, що це крапля у морі. Але я так само вдячна державі, що є така ось... Можемо частинку заплатити тими грошима. А так? Про пільги ще у вас хочу запитати. Ну так, я вам хочу сказати, пільги ніби вони є на папері, багато чого написано. І з усіх пільг, наприклад, моя дитина, коли поступала, вона пройшла не за рахунок пільг, що в нас багатодітної сім'ї. Вона прийшла, тому що вона гарно вчилась, в неї був високий бал в атестаті, в неї гарно було здане ЗНО, і тільки тому вона пройшла на державний, в медколедж наш Луцький. Але зовсім ніхто не дивився на те, що у нас багатодітна родина. На той час навіть не пам'ятаю, чи ми мали статус малозабезпечених, але суть не в тому. От я, до речі, хотіла в цьому руслі згадати, от в нас є такий жіночий рух «За майбутнє», і там дійсно зібрані такі жінки, ініціативні, дуже розумні, дуже далекоглядні, і в них якраз от зараз такий проєкт керує там Ірина Суслова, що вони хочуть зібрати, вже збирали круглий стіл з мамочок таких багатодітних, де і троє, і більше діток, і хочуть зараз започаткувати певну ланку законопроєктів, щоб дійсно оці пільги, підтримка державна для таких родин, щоб вона була не просто записана, щоб це ще й працювало. Тому що насправді ми маємо багато пільг і підтримки від держави в законах, але вони не виконуються. Я, от, наприклад, своєю сім'єю стою 12 років на житло позачергово,
Але коли я його отримую, я навіть не можу уявити, тобто ніхто мені нічого не обіцяє. Я там періодично з'являюсь в міській раді, періодично нагадую про себе, але ну, ви ж маєте де жити, десь ж ви живете, правда? Ну, значить, все добре. А це неправильно, тому що дійсно діти підростають. От в мене вас, хлопчики і дівчинка, в мене так само троє дівчаток. Всі хочуть свою кімнату, всі хочуть якийсь свій куточок. І зібрати, ну, всі там кажуть, якось ж люди збирають. Так, люди якось збирають, люди, які мають підтримку, можливо, з села продуктами. От в нас такої підтримки немає. Ми все з магазину купуємо, а в магазинах всі бачать, які ціни. Ось, тому я до чого, що дійсно, якщо буде така підтримка цих проєктів і жінкам цим це вдасться, дай Боже, тому що це дуже важливо. Звичайно, тут в цьому моменті треба враховувати і не просто багатодітні сім'ї, а от перспективні, я рахую, багатодітні сім'ї. Там, де дійсно діти вчаться, там, де діти талановиті, там, де діти займаються спортом, досягають певних висот в цьому. В мене дочка 10 років віддала волейболу. Ми дуже багато об'їздили і Україну, і за кордоном. І ніде. Жодного разу ніхто мені не заплатив за дитину. Кросівки і все це спорядження ми купували. Гроші в дорогу і білети – це все наше було, це всі були наші витрати. І мені, наприклад, було б дуже приємно, якби держава хоч якось, хоч частково, хоч там 50 на 50 хоча би. Це треба самим все шукати спонсорів. І отак от якось. Тому дай Боже, щоб все в них получилось. Я дуже-дуже надіюся, що щось вийде. Тому що наша Україна тримається тільки на жінках. Це настільки енергетично сильні люди, настільки ми, от як розібратися і в сім'ях, і як мами, і як жінки, українки, вони дуже круті. Вони виїжджають за кордон, і, вибачте, там люди за ті голубці борщі руки цілують. І в нас наша жінка ніде не пропаде. А з дітьми так взагалі ніде не пропаде. Щоб про дітей хочу, аби ви порадили людям, які чи то планують дітей, чи, можливо, виховують дітей, як мами з досвідом, у яких п'ятеро, як правильно шукати підхід до дитини, на чому варто акцентувати увагу і що, от, власне, найважливіше? Пані Валентино. Яке цікаве запитання. Ну, не знаю, це дитина має народитися спочатку в серці. Якщо вона не народиться в серці та любов до дитини, то важко таким людям. Я завжди любила дітей, і так само зараз, ну, навіть не знаю. Треба просто не тільки хотіти дитину, хочу дитину, а кажу, щоб вона народилась тут, тоді вона народиться фізично, і буде все добре, тому що ти ту дитину давно вже полюбив. У вихованні на чому варто акцентувати увагу? Це навіть не там знаю. З традиційного, там... не сваритись, більше говорити. Це мега така велика задача – навчити дітей любити один одного, слухатись батьків, любити взагалі всіх людей, навіть любити ту тваринку маленьку. І якщо буде та любов, любов у серці, яку дав Бог нам всім, ту любов, якщо її не буде, то я навіть не знаю. Я старалась дітей вчити в першу чергу доброти. А далі все помаленьку, щось вони, ті грані життя, помаленьку їх вчить чомусь новому. Прийшов в садочок, одне в школу, друге, і так все життя ми вчимося. Що порадите ви у вихованні дітей? Ну, я повністю підтримую пані Валентину. Дійсно, без любові ніяк. Ні, і ти не будеш навіть робити те, що ти робиш кожен день. Так. А кожен день у нас, пробачте, день сурка. Ти встаєш і по накатаній схемі одне й те саме. Плюс ще якісь люди і на роботи встигають ходити. І це дійсно дуже важко, але коли це все йде від душі, коли це щиро, коли, ну, знаєте, дитині навіть
ту тарілку ти подасиш чисту, гарну. До речі, на рахунок їжі, я так розумію, ми десь перекликаємося, тому що в мене дітки навіть їли кожен, поки були маленькі, от вони зранку вставали, я питалася, що ви хочете їсти? Чоловік мене, правда, сварив трохи в цьому, бо каже, ну ти що, ресторан, ну як? А я от так їх привчала до того, що вони мають завжди вибирати щось собі, от думати, трошечки включати голову і слухати себе. Це дуже важливо також, от, коли людина знає, чого вона хоче. Тому що коли вона знає, чого вона хоче, вона знає, як до цього прийти, як цього досягнути. І це от, починається з таких елементарних, от, таких, мабуть, речей. Ну і звичайно, що це все робиться тільки через доброту, добре слово, через якусь таку, просто така якась, мабуть, аура повинна бути от, в тому домі, де ми живемо. Де ми їх виховуємо, так. Де ми їх ростимо. Має бути така аура доброти, любові, щоб діти хотіли додому. Ви знаєте, як страшно, коли дитина не хоче йти додому? Я бачила таких дітей. До нас приходять дітки, знайомих. От є, ну, я стараюсь також дружити з усіма, і з сусідами мати гарні стосунки, і з сусідніх будинків, і в мене дуже багато знайомих, і є в мене таких декілька сімей, яким я допомагаю, чи можу, речами. У нас багато також виростають дітки з речей, там якась взуття, коли продуктами. Ну, це такі сім'ї, про які говорять, ну, не дуже, значить, хороші, не дуже добрі сім'ї. Але поганих дітей не буває, вони не народжуються погані, вони всі народжуються однакові, так? Вони ж всі ж немовлята, ангелочки ті народжуються. Поганими їх роблять вже в житті батьки або відсутність батьківської уваги, значить, ну, щось з ними стається, якась система ж якась в цьому є. І, наприклад, мені, наприклад, дуже приємно, коли до нас в гості ці діти приходять, а потім вони плачуть в дверях і вони не хочуть йти. І, ну, отак якось. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Сподіваюся і хочу побажати усім, аби діти хотіли повертатися до своїх домівок попри будь-якому все. Віці. Так, будь-якому віці. Дякую вам, дякую, що погодились і доєдналися. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що сьогодні ми говорили із багатодітними мамами, які ділилися власним досвідом щодо виховання дітей. Дякую вам, що були з нами по той бік екрану протягом години нашої програми «Жіночий клуб». Побачимось!